Запрошуємо зараз людей долучитися до нашого майданчику, який його формат буде. У нас кожен день тут будуть знаходитися люди, буде вивішений телефон, ми зараз створимо в мережах, скажімо так, контактне місце і будемо запрошувати людей на дискусію, будемо запрошувати людей на те, щоб висловлювати свої бачення, свої думки, і тоді будемо намагатися ці думки висвітлювати. Спочатку ми запросимо до себе на зустріч з провладною партією, якщо вони зголосяться пройти. І потім поступово ми будемо старатися кожну політичну силу запросити на розмову. Це буде така коротенька розмова для того, щоб для висвітлення якихось їхніх, можливо, там на місцевих рівнях, їхньої інформації. Також ми будемо старатися запрошувати до себе відомих тернополян, відомих громадських діячів, відомих не тернополян, відомих українців. Можливо, будуть із закордону хтось, якщо буде можливість приїхати там поговорити. Це буде своєрідна платформа для спілкування.